Щирі вітання усім. На зв'язку знову Марія Воробець і Анатолій Кондратьєв. Ми продовжуємо серію наших програм «Духовне Дадзибао», що в країні Джунго або Піднебесній, яка нам краще всім відома як Китай, означає «стінівка». Щоденна стінна газета, так би мовити, духовний бойовий листок. Хочу подякувати вам за ваші пожертви на розвиток програми. Завдяки цим пожертвам ми змогли оплатити розміщення наших аудіопідкастів на платформі SoundCloud. Це дозволить вам не тільки переглядати наші програми, а й завантажувати та прослуховувати їх на ваших смартфонах без доступу до інтернету. Одразу нагадаю, подобайте наше відео, це підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Наші останні передачі отримали багато коментарів, запитань, за що я також хотів би окремо подякувати. Отже, переходжу до запитання. Одна із наших глядачок, Міра Аргент, задала таке дуже цікаве запитання. Чому так болить душа, коли втрачаєш рідну людину? Або коли дорога тобі людина хворіє? От я сам недавно пережив смерть своєї матері. І повною мірою можу сказати, тому що і мої родичі переживали, і ми її дуже всі любили. І вони з батьком прожили більше 60 років разом в шлюбі. По-перше, коли людина помирає, то всі ці люди, які за нею переживають, в тому числі і близькі, вони жаліють за собою. Тому що тій людині вже нормально, її душа знаходиться в нормальному стані, в нормальному місці. Але оця смерть, вона порушує звичний порядок існування родини, існування близьких людей, тобто немає на кого вже покластися, немає з ким поговорити. І тому оцей сум, ну, більшою мірою, чесно, викликається, ну, як жаль до себе, а не до тієї людини. Чого її жаліти? Вона вже знаходиться в іншому стані. Розумієте? І тому оцей жаль до себе якраз є отакою основною емоцією, яка здається, що ви переживаєте за ту людину, яка померла. Звісно, якщо померла ця людина, скажімо, власною смертю, без особливих там страждань, того, що, ну, буває різні смерті. Дякую за запитання, гарні запитання. Зараз приходять і щиро вдячні вам за саме ті запитання. Вони дозволяють ширше відкрити тему, суть і так далі. Ми будемо, почну із сім'ї. Саме коли гармонійна сім'я, мирна, дивляться в одну сторону, як написав в своїй статті. Екзюпері. Так, екзюпері, і цю цитату повторив Анатолій Кондратів, то коли гармонійна сім'я, тоді вони поєднуються в одну єдину ауру. Дружина і чоловік, дружина, так, і чоловік, і дітки. І дітки в цій аурі знаходяться сімейні до 14 років. І тому, так би мовити, коли хворіють діти, то перш за все винні тато з мамою. Ну, звичайно, що там є. Не випадково ці діти саме потрапляють в цю сім'ю, і не випадково це все вони взаємодіють разом і так далі. І тому це все пов'язано, в основному це кармічні стосунки, кармічні діти приходять і так далі. Це поєднання душ, яке завжди не випадково, і тому розвиваються події у сім'ї, так як вони розвиваються. Але тим не менше, аура їх людей рідних поєднує єдина. У них кожних своя, звичайно, що є. Але поєднання у них є не тільки прив'язки, які часто люди плутають із любов'ю, але ще й така енергетична аура їх поєднує, і вони таким, і тому вони якби одне тіло, коли вони дружньо в сім'ї живуть, і тому болить щось у дитини, тоді болить і в члена сім'ї. Ну, будь-якого члена сім'ї, коли це все гармонійно відбувається. Це перш за все, чому болить. По-друге, звичайно, що родинний завжди родина, вона не випадково зустрічається також. Це ж і родинний зв'язок. Якщо у нас болить батьківська, як ми втрачаємо батьків, це звичайно, що також є наше родинне дерево.
І воно, ну, емоція не може бути іншою, як шкода. Ну, шкода, перш за все, дійсно, часто, як Анатолій Коноваленко каже, шкодуємо себе. Тому що ну, втрачаємо людину, і нам сутужно без ближнього. Тому що чогось не вистачає, це зрозуміло, і це боляче, і так далі. Звичайно, що дитина після 14 років, вона від'єднується від цієї єдиної аури, і вона тоді вже відповідає повністю за свої вчинки. Ну, чомусь це так. От енергетично вона вже, так би мовити, мислить по-іншому. До 14 років ще дитина з сім'єю, абсолютно все відбувається. Після 14 дитина відділяється і починає самостійно сприймати світ. Ну, так воно якось працює. І тоді вже, звичайно, що це працює по-іншому. Дякую, продовжуйте тему, а ми будемо розуміти. Ну, я хотів би сказати такий момент, от мій досвід про що говорить. Якщо хворіє дитина, то в цьому, перш за все, винуваті батьки. Я, знову таки, до 14 років. Я чітко прослідкував такий зв'язок. Якщо батьки починають лаятися в присутності дитини, на другий день чекайте, що в дитини заболить горло. І дитина буде хворіти. І буде хворіти доти, доки ви не перестанете лаятися. Тому... Чому? Вона мирить таким чином вас. Розумієте, коли дитина хвора, батьки не лаються одразу, ой-ой-ой, ой-ой-ой, треба лікувати, не треба лікувати, перестаньте лаятись, і одразу дитина одужає. Тому, якщо вже сильно хочеться полаятись, не лайтесь при дитині. Не лайтесь при дитині. При дитині не можна займатися сексом, при дитині не можна лаятись. Оце ви маєте собі зарубати на носі і не думати, що та, воно ще маленьке, дурненьке, воно не розуміє. До року там чи до двох. Розуміє. Все прекрасно розуміє. Мало того, фіксується у дитині в її аурі і це потім приносить проблеми. Якщо ви займаєтесь сексом при дитині хлопчику, у нього починає розвиватись комплекс Едіпа. Якщо ви при дівчинці, це комплекс Електри. Якщо вам це сильно хочеться узнати, що це таке, почитайте Фрейда і будете знати. Якраз Фрейд в цьому плані був великим спеціалістом. А стосовно от горла, особливо горла, це як починаєте кричати один на одного, починаєте підвищувати голос, дитина хворіє. Третє, у дитини захворіло вухо. А це вже ви на неї кричите. Це дитина починає опиратися вашому звуковому впливу. Причому, якщо болить ліве вухо, це мама, якщо праве вухо, це татко. Якщо обидва вуха, значить обидва. Тобто слідкуйте за собою. При дитині не можна підвищувати голос. При дитині треба розмовляти як з дорослою людиною. З дитиною треба розмовляти як з дорослою людиною, а не сюсюкати, тю-тю-тю, мама, мі-ді-ді. Де мій малесенький, тра-та-та-та-та. Як з дорослою людиною розмовляйте? Я вам скажу, мій старший син, в 2,5 роки, коли його спитали, хто ти такий, він сказав, я людина, але ще маленька. Тобто, ви що, скажете, що він не розуміє нічого? Я людина, але ще маленька. Розумієте? Да, тому... Діти все прекрасно розуміють. Діти все прекрасно розуміють. І не підвищуйте на них голос. Я підвищив також, я був неправий, коли росли діти. Розборки не влаштовуйте при них. І любіть своїх дітей. Дякую. Ну, хотів би трошки доповнити слова Анатолія Ілліча стосовно тих матюків при дітях. У мене був такий цікавий випадок, що ми жили в гуртожитку тоді, я навчався в КПІ ще з радянських часів. У нас там була сімейний гуртожиток, де жили сімейні пари. І з моєї групи була якраз одна сімейна пара, яка там проживала, в них народився син. Ну і ясно, що там дружина має якісь свої уроки навчати, там чоловік свої, і він забирає цю дитину, йде до нас цей чоловічий гуртожиток, і з нею ходить там, і так його
матом криє, там, ану встань, що ти там упав, твою мать, ану ще щось таке. Ми йому кажемо, ну ти ж не говори, це ж дитина. Він каже, ти нічого не розуміє. От він нічого не розуміє, бо він не говорив в той час. І потім він пішов у дитячий садок, і коли він заговорив, отакими трохітажними словами, як зараз кажуть, потім вони ночувалися. І ще би я порекомендував батьку обов'язково не палити цигарки при дітях, і матері не палити. Тому що якщо батько палить, це 99%, що син буде палити. Якщо вам це подобається, щоб ваш син втрачав здоров'я з малку, ото паліть, буде потім разом палити з ним. Так, ну так, це, ну в принципі, ми ніби висвітлили цю тему, що це єдина аура, і люди в будь-якому випадку втрачаючи, вона цей зв'язок є, і зв'язок буде, і особливо коли люди відходять, родина відходить в інший вимір, тоді якщо родина була така гармонійна, то батьки завжди дивляться, переживають із того світу за своїх дітей. Дякую. Наступне запитання запитує нас наша постійна дописувачка Катя Шарійчук. Вона пише: дякую за вашу працю, натрапила на кілька відео, потім сайти відвідала, де йдеться про українську трансову систему СПАС. Дуже захопливо на перший погляд. Після успішного навчання можна відчувати, бачити тонкі енергії. Ух! Ну і ще хотів би нагадати, що у нас ще раніше один глядачів записував, чим відрізняється система КРІР і СПАС. І я якби не дуже великий спеціаліст у цих системах, але я думаю, що Анатолій Ілліч краще знає це все. Засновник української школи бойового ГПК якось на раді говорив, що його слова... Філат. Мій дідо казав, що українських національних єдиноборств є 40 видів. Тобто кожний рід, кожний може там селище, називали кожен по-своєму. Крір — це походить від крія-йоги. Спас від, також від, це від назви кумира. Тобто називали так, як зручніше їм вимовляти для дикції і як краще. Але в принципі вони не відрізнялись, тому що це національні єдиноборства, і завжди вони були направлені саме на бойове мистецтво, в тому числі і духовне зростання. Дякую. А стосовно трансової системи, я не знаю, що таке трансова система, чесно кажучи. Трансова система — це, мабуть, коли люди знаходяться в якомусь трансі. В кожній бойовій системі є такі речі, в кожній. Розумієте, і все залежить від того, як її викладати. Тому навіть в тейквондо є трансова система, навіть в дзюдо є трансова система. Тому про це не варто говорити. Читайте книжку «Крір. БМСС українських характерників». Там все розписано. Ми знаємо, що всі трансові системи пов'язані з вашим диханням. І практично ці системи на вірному диханні, на видиханні і так далі. От людина входить в певні стани, це в основному це дихання. І тому так, є різні варіанти, і в йогах, і в цьому, так що у вас, напевне, це було пов'язано з диханням, перш за все. Зрозуміло. У нас тут наступне цікаве запитання від Ірини Володимирівни Куяніченко. Дякую за вашу справу, цікаво і повчальне. Питання в мене з приводу попередніх відео, де Анатолій Коноваленко розповідав про свій досвід воїнів світла. Колись це було дуже популярно у всіх сенсах. Мені цікаво, як зараз, в теперішній момент життя, ви і ваші співрозмовники розумієте і відчуваєте цей рух. Ну що можна з цього приводу сказати? Це питання до мене, по-перше, мабуть. Скажемо, це не рух, а це був тоді такий спосіб життя у мене, я це проходив. Деякі там залишились, коли з усім воюєш, начебто. Ти намагаєшся змінити, зробити якісь там місця, сили додаткові. Потрапляєш до якихось таких ситуацій, коли треба діяти терміново і негально енергетично.
ловити якихось сутностей, відправляти їх у свої простори і часи. Ну, був такий період у моєму житті. Можна було тоді в той період взагалі легко змінити, наприклад, погоду. Можна було енергіями, за допомогою цих енергій, ну, багато чого зробити. Але потім з досвідом я зрозумів, що коли я кудись намагаюся всунути свої ці знання і вміння і керувати якимись процесами, то я порушую цю гармонію таким чином, і інші сили отримують дозвіл використати проти мене такі ж самі можливості. Так? І, мабуть, ще більше, ніж треба вдосконалювати їх, значить і противник повинен бути більш серйозним, чим потраплявся. Ну, я не то, що боявся, просто мені з часом це стало якось нецікаво оцим займатися і потім спостерігати якісь там катаклізми, якісь природі, чи ще щось, які були наслідком цієї діяльності. І після цього я якось от відійшов від цих станів, від цієї школи взагалі, хоча я спілкуюся з багатьма людьми із тої школи «Шлях просвітлення», ми обговорюємо все, ну, кожному своє. Хтось хоче, от бачите, як там усік викликати усіх на бій і бити писки одне одному. От його там інший викликав на бій якийсь борець. І от якщо, наприклад, той тому писок намилить, то той тоді, видається, був правий. А якщо інший, то інший був правий. Ну, це, мені здається, не вирішення питань ніяких, тим паче світоглядних. І тому я от зараз якось досліджую ці речі з іншого боку, спостерігаю, медитую, розглядаю, але я втручаюся в дуже рідких випадках, коли, ну, буває таке, що от ти розумієш, що треба в це питання втрутитись. Воно як приходить, от, знаєте, ну, останній раз це в мене було, мабуть, на Лисій Горі, я там був, колись я там багато чого дослідив, побачив, там вже приходять різні там магістри 3-го рівня, 18-го градуса, чорної магії, такі от багато. І творять свої різні обряди на цій Лисій Горі, ви можете походити, поспостерігати, на свічок напалених багато, сіль розсипана. Ну, я знаю цю всю магію, я знаю, як вона діє, і відчуваю, що там були здійснені за обряди, іноді доводиться це все очищувати, просто прибирати після них, тому що місця стають, ну, просто дуже брудними енергетично, і люди, які туди приходять, заряджаються якимись там речами. Ну, от мультфільм про Чіпа і Дейла, ти заходиш в це місце, і потім, як отой щур у них головний, великий такий, побачив сир, у нього там було чіз, і в нього там в очах от зразу таке, що він розуміє, що треба до того сиру йти. І от у мене періодично таке бувало раніше особливо, що от зараз треба взяти там і зробити. Брав і робив, от так от приблизно. Але зараз мало цим займаюся, чесно кажу. Можна два слова на цю тему? Тільки два. Дякую. Не вийде. Добре. Значить, от ви собі уявіть, колись ми, ну, українці, і по-різному називали арії, слов'яни, і ще глибше, якщо це взяти, то це єтв'язи, як Анатолій Кондратів, а ще глибше, ще в нас була, тобто в нас дуже така цікава історія, ми вміли бути з природою в єдності, і тому ми знали, що де відбувається. Зараз ті люди, котрі втручаються в ці процеси, вони не в єдності з природою. І тому таке з природою відбувається. Тому що влізають, втручаються в природні процеси. А саме, ми якось вже з Анатолієм Коноваленком робили про це передачі. Людина сама має ту сутність, суть свою, тобто душу, має особисту. Природа ж, вона має ті суті групові. Тобто, ну, рослини такі-то, вони мають одну сутність. Потім дерева вони мають, тварини вони мають. І ці всі сутності, вони як... Ну, така сутність, вони взаємодіють один з одним, вони в гармонії. Вони в гармонії із сутністю Землі, планети. Тому вони тут, вони взаємодії і вони в гармонії. Людський ж розум, який налаштований на матеріальне, тільки на матеріальне, не на духовне, бо то ці сутності – це є духовний рівень. Людський розум, котрий налаштований тільки на зовнішнє бачення, не на внутрішнє відчуття, а на зовнішнє бачення. Що він може зрозуміти в цих сутностях, цей розум?
І він собі думає, той розум, що він там щось налаштує, яке він має, по-перше, право туди втручатися, по-друге, абсолютне нерозуміння. Коли людина входить у цю гармонію, в цей природній процес розвитку природи, тоді вона може зрозуміти, що втручатися ні в що. А тому часто такі школи різні, тих різновірів, вони там на капища ці, вони десь там якусь природу налаштовують. Насправді, ну дійсно, розум він не може втручатися в це. Це потрібно мати глибинне відчуття, що таке природа, глибинне поєднання з цими сутностями, перш за все, і розуміти, як вони. Де вони і що вони? Тобто це такий якби плазмоїдний світ, так би мовити. Кажуть, у буддійській є філософії, що людина може народжуватись твариною. Людина не може народжуватись твариною, людина може народжуватись цією сутністю, яка відповідає за цю територію, тобто людська сутність, верніше. Це буває, що вона втілюється в цю плазмоїдну сутність, яка відповідає за цілу групу тварин. Це та якби групова душа. Це може бути. Людина може стати і груповою душою, ну, але це ну, низький рівень, скажімо так, людської природи. Ну, скажімо так. Але насправді людина є людина. В неї зовсім інша сутність. Але коли вона росте, вона, ну, скажімо, та сутність. Тому що людська душа, вона аспектована, вона має багато аспектів. Крім того, що вона має багато життів, а ще й аспекти. Це вже інша тема. Може, колись ми почнемо відкривати її. А от зараз, втручаючись в природу, ми дуже погано робимо. Тому що ми не знаємо, що ми творимо. І от природа от зараз нам віддає через те, що ми колись втручалися. Або втручаються певні такі діячі, котрі не розуміють, що роблять. Тому раджу спочатку вникнути в себе, пізнати себе, свою суть. А ця суть, вона в будь-якому випадку, вона повинна бути єдина з природою. І тому пізнавайте себе, дякую. Ну так, да. Ще хотів би пару слів додати, що да, дійсно, мабуть, от тоді я був отією мавпою з гранатою, яка от діяла, маючи на увазі, да, дійсно, якісь там можливості, ну не якісь, а достатньо великі можливості були, є, воно, якби там, коли вам розказують, що вас там чомусь навчили, якимось теоретичним практикам, а потім ви там з школи йдете, то вчитель закрив вам канали, там це, я вам скажу так, якщо ви чомусь вже навчилися, то це як велосипед, от ви ніколи в житті вже не забудете, як на ньому їздити. Так, можливо, у вас трохи гірше буде виходити, якщо ви не будете мати практики, але ви завжди сядете і поїдете. А якщо ви будете кожен день тренуватися, то ви будете чемпіоном світу з велосипедної їзди. Точно так, енергетичні практики, будь-які. Ви їх ніколи вже не забудете. Ви будете завжди ними володіти. Ніякий канал вам ніхто вже не закриє, поки ви його самі собі не закриєте. Анатолій Ліч, ви не хочете додати? Я підтримую всі слова і навіть не хочу нічого додати, тому що все сказано вірно. Дякую. Час нашої передачі добіг кінця. Дякуємо вам за запитання, дякуємо вам за ваші пожертви. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і щасти усім. Всього найкращого. До побачення.